настав встановлений тобою час, збулись пророцтва і збулися числа, з любов'ю вирішив ти викупити нас з оков гріха, які все людство стисли. І вже радіє нині благодатна Марія, бо має народитись немовля, що людям дасть спасіння і надію, дитятко, що прославить вся земля. Я уявляю острах і силу почуттів тих пастухів, які були на полі, почувши «Слава Богу вишніх і на землі мир, у людях добра воля!» О зоре Вифлеємська, ти вказала путь мудрецям до ясел крізь пітьму. Там впали ниць цареві поклонитись, піднесли ладан, смирну і золото йому. Одним промінчиком твоїм я хочу бути, щоб шлях до Господа вказати в темноті всім тим, хто хоче істину почути і на шлях спасіння стати у житті. Щоб люди ці, які, як мудреці зі сходу, що йшли за світлом дивної зорі, знайшли тебе і разом твоїм народом вклонилися до самої землі. Сьогодні всю подяку, славу і поклоніння Отцю возносимо за праведного Сина, Його народження і смерть і воскресіння, за Дух Святий, що в нас живе донині. Серця поклонімося, співайте уста, і нині ви для, і ніколи ви для дня не забудьте цього. Бо радість велика з небес нам прийшла, Христос народився, славімо Його. Амінь.